Літо у розпалі. З дітьми можна відпочивати не тільки на березі моря або річки, а й потрапити в справжній світ динозаврів, мотузковий парк, парк гойдолок чи на величезний батут. Про те, де можна відпочити з дитиною, як її розважити, дізнавалася Наталя Макогон. Перше, що ми вам рекомендуємо – завітати на виставку «Планета динозаврів». До історичних птахів та летючих рептилій, що колись населяли землю, тепер можна побачити в умовах, наближених до реального життя. Ми в першу чергу намагалися розмістити це в лісовій території, саме задля того, щоб було максимальне наближення до реального середовища. Незважаючи на реальний розмір доісторичних рептилій, які до того ж рухаються і гарчать, діти від них у захваті. Дуже сподобалося. Ми постійно навчаємо дитину різним новшествам. Дитина в захваті, вона таке тільки бачила по телевізору, а зараз ми це все дивимося вживу. Також на виставці діти зможуть оглянути музей скам'янілостей і навіть відчути себе справжнім археологом. Ось, наприклад, ми можемо розкопати рештки динозаврів. А ще «Планета динозаврів» знайомить малеча з доісторичним світом, у якому жили величезні ящери. Розміщувати тут інформацію про те, в якому світі жили ці тварини, як вони жили, скільки вони жили, як виглядали, чим харчувалися, як ми про них дізналися. Тут же в експоцентрі можна пострибати на двоповерховому батуті з гірками, який з'явився нещодавно. Це зелена зона, тут відносно прохолодно, є класні локації, де можна дитину розважити. Ну, за приємно, будемо казати, ціни, якісь батути. Ми от відвідали музей науки, дітям дуже сподобалося, дуже вони в захваті. Окрім цього, з дитиною від 3 років можна відвідати мотузковий парк з 9 трасами різного ступеню складності. Або у лемурашнику, це поєднані між собою будиночки на деревах з різними ігровими сюжетами, шукати сліди тварин. Або ж піти на качелі, де зібрано близько 70 гойдалок різноманітних форм, розмірів і конструкцій, які просто вражають уяву. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».